Недостатньо лише встановити протез. Важливо встати з ним на ноги, навчитись жити та нормально функціонувати. Але для цього потрібна непроста праця як самих пацієнтів, так і тих, хто допомагає їм це зробити. Все це включає в себе одне слово – реабілітація. Фізична реабілітація необхідна. Тобто це є на сьогоднішній день, можливо, єдиний спосіб відновлення фізичного стану. Щоб досягнути максимально можливого рівня відновлення, це має бути фізична робота пацієнта і фахівців цілої команди над покращенням його стану. Зараз її проходить наш захисник Андрій. Він отримав складне поранення, коли намагався допомогти побратимам, які підірвались на міні. Через це йому ампутували ногу. Під час виконання бойового завдання у мене там два товариша наступили на ліпістки, подорвались. Ми з командиром і там ще з одним побратимом пішли оказувати їм першу медицинську допомогу, і біля них і я підірвався. Це було 1 жовтня. Майже 3 місяці чоловік не вставав на ногу. І ось вже 2 дні він з протезом. Каже, поки що звикнути складно, але цілком реально. Важко. Непривично, незручно, важко. Для мене, здається, він заважкий. Але я розумію, це із-за того, що я там 3 місяці просто ногою телепав. Нічого, звикну. Попереду у Андрія ще тривала реабілітація, і дуже важливо те, що він зможе отримати її в повному обсязі, адже для цього у центрі «Незламні» є і фахівці, і сучасне обладнання, якого завдяки благодійникам стає все більше. Відтак днями сюди привезли на перший погляд звичайний тренажер, який насправді має символічно непросту історію. Вони виготовлені з металу, який виготовлявся на Азовсталі. Тобто, звикло, це є звичні тренажери, які допомагають розвинути силу різних груп м'язів, змінюючи навантаження на них. Одним з виробників обладнання спортивного є виробництво, яке базується в Харкові, і які не переїхали. І, звичайно, що ми, коли погоджували, які саме види тренажерів, ми знайшли їх в Харкові. І вони дійсно виготовлялися під час масованих атак на місто. Ця партія була поставлена в Харків до виробника 20 лютого. І, власне, все. Більше цього металу немає. Обладнання для лікарні закупив благодійний фонд «Пацієнти України» в межах українсько-швейцарського проекту «Реабілітація травм війни». Це така дуже комплексна ініціатива, яку підтримав уряд Швейцарії. Без них це було б неможливо. Зараз дуже багато донорів і країн надають нам підтримку, але от фокус на реабілітації зараз перше в такій країні, як Швейцарія. Зазначимо, що благодійна організація закупила та доставила обладнання для реабілітаційних відділень 8 закладів охорони здоров'я у різних областях України на суму близько 22 мільйонів гривень. Ми зараз закупляємо і доставляємо в лікарні обладнання, реабілітаційне обладнання, таке, як ви сьогодні бачите. І лікарня ця, де ми з вами знаходимося, це одна з нас взагалі є зараз ресурс допомогти 21 лікарні в різних регіонах України обладнати реабілітаційні відділення доказовим, саме доказовим обладнанням реабілітаційним. І це дуже важливо для лікування та відновлення українців, особливо у Національному центрі «Незламні», де з початку повномасштабного вторгнення отримують допомогу ті, хто постраждав внаслідок бойових дій. З початку війни ми стали таким надійним медичним тилом госпіталізації пацієнтів з зони бойових дій сходу України в рамках російської агресії. Тому за минулий рік ми пролікували близько 500 000 пацієнтів, з них 11 тисяч – це є цивільних військових потерпілих, травмованих, і близько 80 тисяч – внутрішньопереміщених осіб. Відтак, завдяки мультидисциплінарній команді та сучасному устаткуванню українці зможуть отримати весь обсяг необхідної допомоги в Україні – у себе вдома. Ірина Цвігун, Андрій Туріанський. Правда тут. Львів.